Чорна звістка надійшла в Рожищенську громаду. В бою за Україну загинув 39-річний рожищанин Сергій Вакалюк. Герой загинув 15 січня внаслідок ворожого обстрілу неподалік населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області. Та це, на жаль, не все. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині Максима Стрижака. Його сім'я переїхала в Нововолинськ з міста Золоте Луганської області. Максим служив у лавах прикордонників і до останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народові. Загинув 15 січня у бою за Бахмут. За бажанням сім'ї Максим назавжди повернеться у Нововолинськ, їхній другий дім. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям.